Нові правила. Радіостанція «Європа плюс Дніпро» запустила новий проєкт. Фокус на змінах, які внесла в життя українців війна. Нова поведінка та нова реакція – все те, до чого вже як півроку нам доводиться призвичаюватися. Експерти у студії діляться як власними переживаннями, так і відповідають на запитання, що змінилося та як з цим жити. Подробиці у наступному сюжеті. Вітаю усіх у ранковому ефірі на Європі плюс Дніпро. Мене звати Олена Кальянова і далі буде програма «Нові правила». Так розпочинається нова програма на Європі плюс Дніпро. Сьогодні гість – начальник Дніпровського районного відділу поліції В'ячеслав Клешня. З ведучою розмовляють, як змінилася робота правоохоронців під час війни. Особа забуде цей паспорт і вона не вчиняла ніякого злочину. Що, заберете до відділу? Так, але вона вимушена певний час провести в нашій компанії. Ми перевіримо цю особу, встановимо, що це дійсно вона. Роботи безумовно стало більше, тому що з'явилися додаткові функції. Це робота на блокпостах поліції, контроль певних обмежень, пов'язаних з військовим часом, наприклад, комендантської години, співпраця тісна з ЗСУ, Службою безпеки України щодо забезпечення безпеки держави, тобто боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. В'ячеслав у поліцейській формі майже 30 років. Та він, передусім, українець. А значить, нові правила з'явились не тільки у професійному житті. Я звичайна особа, і ці моменти, які з'явилися в житті кожного громадянина України і кожного мешканця Дніпра, з'явилися і в мене. Так само, як і звичайна людина, коли об'являють тривогу, я йду до бомбосховища. Змінилися правила і в радійників. З початку війни вони поклали свій стрес на дальню поличку. Моніторити інформацію, використовувати офіційні джерела, розвінчувати фейки та оперативно видавати. Кажуть, доводиться працювати в таких умовах. Головне – 24/7 донести слухачам свіжу та правдиву інформацію. Було складно. Намагалися робити гарячі випуски новинні. Сподіваюся, нас чули. Мені казали, що очікують нашої інформації. А як звичайній людині, дуже страшно, звичайно, було. Зараз, позавчора був психолог у мене тут в ефірі, сказав, що люди звикають до війни. Тож я можу використовувати такий термін. Звикли. Це погано, що ми звикли до такого, але звикаємо жити у цих умовах. Проєкт присвячений актуальним темам. Про нові правила життя, які диктує війна, розповідають експерти різних галузей. Говорили на тему медичної галузі, як працює медична галузь у стані війни. Також у нас в студії був експерт-психолог, психотерапевт, який розповідав, як потрібно контролювати свій емоційний стан. Все, до чого нам доводиться призвичаюватися у війну, щодня наживо з 8 до 10 на хвилі 102.5 FM. Актуальна інформація і на сайті радіостанції. Нові правила – ініціатива лабораторії форматів Національної асоціації медіа. Проєкт втілюють на радіо та телебаченні різних міст України. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».